Росія може спровокувати нову війну на Балканах. Про це заявив Володимир Зеленський у розмові з представниками африканських медіа. Український лідер запевнив, що у Росії довгостроковий план. Мовляв, зараз Близький Схід. Другим відволіканням уваги будуть Балкани. Принаймні, якщо зараз країни світу нічого не зроблять, там буде новий вибух. І знову, це не нова історія. Ця криза давня, сказав Зеленський. Український президент зазначив, що Росія вкладатиметься у нову війну на Балканах, щоб розпорошувати увагу Заходу різними викликами. Хочу зауважити, що на Балканському півострові повністю або частково розташовані такі держави, як Албанія, Болгарія, Боснія та Герцеговина, Греція, Косово, Північна Македонія, Румунія, Сербія, Словенія, Туреччина, Хорватія та Чорногорія.